перших майбутніх вихованців Тетяна Ушакова зустріла випадково. І одразу захарілася ідеєю створити команду. Вона зібрала під своїм крилом спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, порушеннями зору, розумового та фізичного розвитку. Після перших перемог стало очевидно – атлети готові працювати, а їхньої амбіційності і завзяття вистачить для підкорення міжнародних висот. Зараз команді замало просто світового визнання. Плани найамбітніші. Найцікавіше і найперспективніші змагання – це змагання Федерації ВКФ – World Karate Federation. І саме ця федерація іде на шляху до вступу в Паралімпіаду. Ось, і ми сподіваємося, що це незабаром станеться, і вже в Лос-Анджелесі в 2028 році ми зможемо прийняти там участь. У нас є гарні спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату на візках. Це Айрапетян Каріна, Турко Володимир, Кондратюк Віталій, Зілінський Данило, які, я сподіваюся, попадуть на Паралімпіаду. Ще однією сходинкою до бажаної мети стали результати Чемпіонату Європи, який пройшов нещодавно у місті Гвадалахара, що в Іспанії. Трійка учасників українською збірною змагались із суперниками 46 країн. Данила Зелінський, Кнайрі Карапетян та Віталій Кондратюк виступили у програмі «Ката». Це єдиний доступний вид програми для спортсменів на візках, адже сутичка з противником сидячи фізично неможлива. Втім, техніка боротьби і концентрації з уявним суперником не менш видовищні. Срібну нагороду Чемпіонату Європи здобула найтитулованіша учасниця команди Кнайрі Карапетян. Сама дівчина зізнається, що почала займатися спортом, щоб не гаяти дорогоцінний час, але дух змагань зачепив Кнайрік настільки, що пара карате стало її головною пристрастю. Я прийшла на перше тренування, мені сподобалось, хоча я не розуміла взагалі, для чого я це все роблю, але просто йшла, щоб не пустувати свій час марно. А потім мені сподобалось, ми почали їздити на змагання, і мені почав подобатись сам дух на змаганнях, та як ти себе почуваєш на татамі. Ну і я трішечки захопилася. Наразі Кнайрік займається поверненням форми, втраченої через хворобу. І вірить, на наступних змаганнях результат буде кращим. Я останнім часом трішечки хворіла і набрала вагу. І тому мої результати трішечки, пішли на спад. Але все рівно я ще якісь там треті місця займаю. Тому зараз всі мої сили спрямовані на те, щоб відновитись і приносити, хоча б вийти на той рівень, на якому я була раніше. Враховуючи те, що є конкуренція і з кожним роком вона збільшується. За плечима спортсменки – семирічний досвід тренувань. Але сама Карапетян вважає, що найкращі результати ще попереду. Невелику, але вмотивовану українську команду паракаратистів поважають на міжнародній арені. Задля великої української перемоги наші паракаратисти готові працювати ще більше. Слава ЗСУ! Слава Україні!